Keep going. Так. Перше, що ми хотіли сказати, взагалі, що таке код смел, або кажуть код з дужком. Якщо ми будемо брати на увагу книгу по рефакторингу, це буде саме той код, який потребує нашого покращення. І почнемо ми з трошки простішого, і потім дійдемо, як би сказати, до більш складних прикладів. Перше, що ми хочемо звернути, це те, як перевіряти наші листи, чи в ньому є якісь елементи, чи ні. Checklist for emptiness. Як ми бачимо, на лівій частині нашого слайду ми показуємо те, як робити нам не потрібно. Якщо ми про це проаналізуємо, то ми можемо зрозуміти, що в лівій частині ми зіштовхнулися з нерозумінням людини того, що в Python буде вважатися false, які об'єкти. І, до речі, хочу сказати, що можна було подивитися, що цей код вигаданий, всі коди поганий, як хороший, вони з реальних проєктів. Тобто це код, який існує, який навіть пропонують на Stack Overflow, тому все, що там пишеться, не завжди є гарним прикладом. Так ось, поглянемо на цю частину коду і що тут відбувається. Перше, беруть довжину цього нашого листа, перевіряючи, довжина дорівнює нулю. Або якщо це 0, то він в об'єкті Python буде false, перевіряє, чи довжина списку, якщо 0, то not, то значить, що тут нічого немає, це також empty, або перевіряють його на пустий список. Цього робити не потрібно, правильний код у нас тут. Будь-який об'єкт, для якого визначений метод len, і якщо цей метод, це магічний метод len, якщо цей метод повертає 0, то цей об'єкт буде вважатися false. Тобто оця перевірка, яка відбувається тут, вона у Python буде відбуватись автоматично. За рахунок цієї особливості пусті листи, пусті кортежі, дікти, сети, вони автоматично будуть вважатися нашими false. Не потрібно ніяких додаткових дій робити. Це перше. Друге, ми зараз ще повернемося до таких простих речей, як string concatenation. Навіть в Python документації є така стаття, яка дозволяє вам виявити ваш код з дужком, або як це робить SonarCube, або як покращити ефективність вашого коду. Подивимось на ліву частину, подивимось на праву частину. Що відбувається? У нас є лист з якимись там елементами, і нам потрібно його об'єднати в одну стрінгу. На лівій частині ми ітеруємось по цим елементам і просто їх конкатенуємо. На правій частині ми використовуємо join і об'єднуємо всі ці елементи в один список. Як ви думаєте, що буде працювати швидше? Ну, хто-небудь, скажіть щось. Ну, я не знаю, певно, справа. Або однаково. Провели дослідження. Справа. Права частина. І вона буде працювати. Провели дослідження в Data Science статті і сказали, що вона буде працювати в 2, майже в 3 рази швидше. Тобто, якщо вам якийсь є у вас об'єкт даних, який дуже великий, вам їх потрібно об'єднати в одну стрінгу, в якийсь текст, то join використовувати це, якби видно, що навіть займає менше строчок коду, і воно працює набагато швидше. Швидкість програми має бути також одним із наших пріоритетів, тому рекомендую використовувати. Далі подивимось на цей приклад коду. Що з ним не так? Давайте подивимось. У нас є дві стрінги. Ми їх спочатку ініціалізували і перевіряємо на те, чи у нас значення їх ідентичне, а IS перевіряє на їх адресу в пам'яті, якщо вони ссилаються на один і той самий об'єкт. Якби казалось би, що з правої сторони майже те саме, що у нас майже, якщо ми сконтенуємо наші C і B, казалось би, що стрінга буде так само, як в нашій A, але вони вже ссилаються на різні об'єкти в пам'яті. Хто може мені пояснити, чому так відбувається? В першому випадку відбулося інтернування? Так, тому що у нас є різні там конкатенації, це буває або на рівні компіляції, або на рівні виконання програми.
на рівні виконання програми ось тут, там, де ми зробили цю конкатенацію, вони вже будуть ссилатися на різні об'єкти пам'яті, тому перевірка на ідентичність буде, ну, буде повертати нам false. Що ми можемо зробити? Ось це був приклад, коли у нас йде на моменті виконання, що ось тут повертається false. Хоча б казали, що, що стрінги у нас однакові. Для цього у нас у модулі sys є така функція intern. Для чого взагалі це потрібно? Взагалі sys intern використовується для оптимізації. Вона такою підтримує таблицю intern стрінгів. І коли у нас, як сказати, значення в стрінгі буде однакове, ми не будемо створювати два однакових строкових об'єктів, які мають одне й те саме значення. Вони будуть зберігатися в цієї таблиці. І коли її немає, то ми будемо додавати у таблицю. Коли вона є, ми будемо брати з цієї таблиці. Що це відбувається? По-перше, ми будемо менше використовувати нашої пам'яті. І, по-друге, якщо ми будемо порівнювати дві стрінги, то ми будемо порівнювати по адресі, а не по значенню, що буде швидше працювати. Тому, якщо вам потрібно десь щось оптимізувати, дуже крута штука, рекомендую. Дуже проста річ, але на початку моєї кар'єри дуже від неї я спотикалась, що у нас є таке shallow і deep copying. Взагалі, що подивимось на приклади. У нас є дикт, у якого є ключі, а значення цих ключів є дикти. Як ти сказати, nested object. І що відбувається? Якщо ми просто скопіюємо, наприклад, для якихось там операцій нам потрібно створити на основі цього дикта новий дикт. Ми його просто копіюємо, якщо ми в нашій... в нашому оригінальному списку змінимо якийсь дочірній елемент, то в нашій копії він також буде змінюватись. Те саме, якщо ми в нашій копії змінимо щось, то це буде змінюватись в дочірній елемент і в оригінальному списку. Списку або дикту. Це, як сказати, якщо нам потрібно, щоб наш дикт був незалежний від нашого вхідного, для цього використовується deep copy. Взагалі, що робиться? Що deep copy, він створює нову і окрему копію всього об'єкта зі своєю унікальною адресою в пам'яті. І коли ми використовуємо deep copy з модуля copy, це означає, що будь-які зміни, внесені в нову копію об'єкта, вони не будуть мати впливу на наш вхідний об'єкт, на наш animals тут. А поверхневе копі або shallow copy, як ми подивились тут, що якщо ми щось змінимо, і замість копіювання цих дочірніх елементів у новий об'єкт, він просто копіює лінки на їх адресу в пам'яті. І тому, якщо ми тут побачимо, що ми щось змінили, наприклад, у Фреда ми змінили тип з frog на fish, і ми подивимося на нашу копію, то ми вже побачимо, що тут не буде frog, тут буде fish. Справа. Секунду. Де ця штука, щоб її сховати? Ого, так набагато краще. І ми побачимо, що використовуючи deep copy, коли ми змінили, то у нашого Фреда залишився тип frog. Тобто в дочірніх елементів зміни не відбулося. Дуже проста річ, але колись вона мені принесла дуже багато страждань, коли використовувала shallow copy. Наше улюблене, і також через що джуніор-девелопери дуже сильно спотикались. Давайте подивимось на ліву частину і на праву частину коду. Різниця в тому, що в лівій частині ми використовуємо дефолт-значення, в правій ми це значення переносимо всередину функції. Хто мені може сказати, що не так з лівою частиною? Тому що ми один. Так, якщо ми подивимось на результати нашої функції, то ми бачимо, що якби ми не визивали цю функцію, наш now буде залишатись таким, як він є, він не буде змінюватись. А я думаю, що це не те, що ми хотіли. Коли ми переносимо її функцію всередину функції замість дефолтного значення, то ми бачимо, що тепер now наш змінюється.
Це такий, сказати, менш поширений варіант. Більш поширений варіант цієї проблеми, він виглядає ось так. Коли у нас в нашому дефолтному значенні є якийсь mutable object, частіше всього в прикладах показують, що це лист. Що відбувається? Дуже поширена помилка думати, що наші дефолтні значення, які ми показуємо у функції, вони будуть встановлюватись кожного разу, коли ми цю функцію викликаємо. Але насправді вони встановлюються лише один раз, коли ми цю функцію створили, зазначили, задефайнули. І тому наш null, він був завжди один, тому що як тільки ми її зазначили, він створився. І те саме відбувається у нас з mutable object'ом. Що якщо ми тут будемо appendити, воно не буде створювати новий лист з цими елементами, воно буде вже додавати до цього існуючого, бо він вже тут є. І як цю ситуацію можна пофіксати? Якщо там ми бачили, то ми просто його додаємо у середину функції, то з лівої частини ми перевіряємо, що якщо ми передали сюди лист, то ми використовуємо його ні, а якщо ні, то ми беремо пустий лист і додаємо сюди об'єкт. І тоді наші, як сказати, значення, які у нас є в даті, вони будуть не будуть додаватись до вже існуючих, а будуть свої унікальні. Також наступний момент. Enumerate і range with len. Sonar Cube тепер вже починає ругатись, якщо ви використовуєте range плюс len. Це буде вважатися, що це ваш код трошки смердить. Давайте розглянемо, в чому справа. Якщо у нас є якийсь, наприклад, лист, і нам потрібно проітеруватися по, лише по індексам цього листа, то раніше більша частина всього використовували range і len, разом range і len. Чому? Тому що enumerate, він, як сказати, він повертає не тільки індекс елемента, і ще й елемент. І якщо ми порівняємо, наприклад, по швидкості виконання, то ми побачимо, що range with len будуть працювати трошки швидше. На такому моменті, якщо ми будемо ще додавати, то буде, звісно, що range і len в цьому разі будуть працювати швидше. І тоді казали, якщо ж це така за best practice використовувати enumerate, якщо воно працює повільніше. Але ми говоримо зараз про ітерацію по індексам. Якщо ми проберемо в enumerate те значення, яке нам не потрібно, наш елемент, і будемо використовувати лише індекси, то на цих даних ви можете побачити, що не багато, але чим більше дані, тим швидше enumerate починає працювати, ніж range with len. Тому, наче ви і best practice повикористовуєте одну функцію, яка для цього предназначена, щоб ітеруватися по індексам, і плюс ще трошки виграєте в швидкості. Так. Поїхали далі. Те ж саме можна сказати, дуже багато на своїй практиці я бачила, коли ми створюємо лист, нам потрібен якийсь рейндж з нашими числами, і замість того, щоб використовувати list range, часто використовують оцей варіант list comprehension with range. Результат першого і другого буде однаковий. Ми створимо цей список, але другий варіант, ну, десь майже в два рази буде швидшим. Чомусь люди бояться, що якщо range повертає цей генератор об'єкт, що потрібно робити list comprehension, ніж просто конвертити його в list. Я не знаю, для чого це робиться, але якщо у вас є такий варіант, то краще використовувати другий, тому що він набагато-набагато швидший. Тепер ми дійдемо до тієї теми, коли у нас є декілька діктів, і нам потрібно їх об'єднати в один. Ось це у нас варіант. У нас, наприклад, це, їх буває більше, але, наприклад, у нас є 4 дикта, і нам потрібно створити один такий nested dicted. Що для цього використовується? Є декілька варіантів, як це зробити. Є хороші, є не дуже. Давайте роздивимося, що у нас є. Перший варіант – використовувати стандартну функцію update. Якщо у вас
один-два дікти, ну, норм. Але уявимо, що у нас таких діктів 15-20. У вас буде 15-20 строчок коду, щоб їх всі об'єднати. Не дуже, як би казалось, круто. Тим паче, що є можливість це зробити однією строчкою. Наприклад, у нас є chain map. Що робить наш chain map? Він приймає будь-яку кількість діктів і перетворює в їх одне єдине представлення. Тут ми користовуємо функцію dict, щоб перетворити це в той dict, який ми хотіли. Взагалі, collections – це одна із тих річ, яка буде відрізняти вас від початківця і досвідченого девелопера. Тому collection, я думаю, обов'язково знати, і всі ці круті штуки, які є, можна використовувати. Що у нас ще є? Ми можемо розвернути ці дікти і створити їх в один дікт. І з версією Python 3.9 з'явилася ще така можливість об'єднати всі дікти. Я думаю, що більше всього чомусь, якщо брати варіант, що у нас 4 дікта, а не 15-20. Якщо було 15-20, я б, напевно, використовував chain map. А якщо їх не досить багато, то цей варіант мені подобається більше всього. Поїхали далі. Тепер є така також в Python документації, вважається, що це не best practice. Ну, в залежності, я думаю, від ваших реквайрментів, це класові variables, клас variables, вони мають місце бути. Але давайте розглянемо, що відбувається в цій частині коду. У нас є клас library. В нього є клас variable books. І взагалі, коли ми будемо ініціалізувати, у нас є, наприклад, автор, є тайтл нашої книжки і є book type. Як ми бачимо, у нас є print book, який також наслідується від library, і наші електронні книжки. Що буде відрізнятись, це лише тип. І у нас є наша функція addBook. Що вона робить? Вона наш об'єкт приймає його там автор і тайтл і додає його в наш books, який у нас тут є. Давайте тепер подивимось. Ми створили одну книжку, іншу книжку. Одна буде у нас паперова і друга електронна. І додаємо їх в books. Чому це значення, чому воно показує, що вони ідентичні? Тож, може хтось мені сказати? Та я думаю, що хтось знає, ну не соромтесь. Ну, дивіться тоді. Books, він буде у нас нашої клас library, ой, клас variables. І що в printbook, що в ebook будуть зберігатись. Ми очікували, наприклад, що в printbook буде лише ця книжка, в ebook буде лише ця книжка, але в нашому буксі буде зберігатись і ця книжка, і ця. Тому що коли ми додаємо, воно додається в нашу класову зміну. І, наприклад, якщо я в своєму класі в ebook зміню її, вона змінюється і для printbook також. Що є не дуже добрим. Потрібно ці значення, як сказати, трошки розмежувати. Для цього пропоную, що якщо ви робите клас variables, то вона буде шаритись між всіма інстансами. І краще робити замість клас variables instance variables, яка буде унікальна для кожного об'єкта. Замість того, щоб писати books тут, ініціалізувати цей наш пустий список, ми його робимо в ініті. І коли ми знову провертаємо те саме, додаємо в нашу книжку, в наш букс, то тоді ми бачимо, що для наших електронних книжок, наш букс-лист, буде вже зовсім різний, який у нас є в паперових. Тобто цей ідентифікатор буде повертати false замість true. І для безпеки це краще, тому що якщо це клас variables, ну буває таке, що потрібно його створити. Але якщо оцей момент, що ви не хочете, щоб якийсь інстанс змінював цю клас variables для інших інстансів, то краще створювати інстанс variables, які будуть окремі для кожного об'єкта. Тепер також є дуже крута штука, попрацюємо зі скоупами.
У нас тут є три варіанти. Один із них спрацює, два інших визвуть exception. Хтось може сказати, який спрацює? Ну, будь ласка, ну хтось, хтось скажіть щось. Просто таке враження, що тільки я одна набивала шишки. Я взагалі джавіст. О, Боже. Ну, взагалі це... Ще раз? Перший. Так, перший спрацює, два інших ні. Це правильно. І якщо ми подивимось на перший, другий, ми так подумаємо, що вони ж взагалі нічим не відрізняються. Що, що перше, що друге, вони будуть додавати елемент у кінець нашого списку. Хтось може мені сказати, що не так? Воно скаже, що зміна не ініціалізована в двох випадках других. Так, правильно. Що відбувається? Взагалі, якщо ми будемо просто намагатися, наприклад, дістатися до цієї зміни, наприклад, до, в третьому варіанті, до каунтера. Якщо б ми в нашій функції просто принтили каунтер і не змінювали його стан, все було б окей. Не було б ніякого ексепшену, воно б йшло і брало нашу глобальну зміну каунтер. Але якщо ми до нашої, до нової зміни будемо намагатися засайнити значення, як це відбувається, наприклад, з каунтером, у середині нашої функції, вона буде ж вважати цю зміну локальною. І якщо нам потрібно змінити стан нашої глобальної функції, то ми б вже мали використовувати функцію global. Отут є така штука, як типу змінити стан. Якщо ми щось тут намагаємося заасайнити, то воно вважає цю зміну локальною. Але якщо б ми просто принтили, нічого страшного, воно б тоді брало глобальну зміну. Оце також, я ж кажу, не знаю, як ви, а я на ці граблі наступала. Тому global variable, якщо нам потрібно щось змінити в глобальному скоупі, то це, ну, краще використовувати. Тепер є такий варіант, також, я ж не знаю, як ви, але я стикалась, коли в мене була ітерація щодо по якомусь там листу, і я в процесі ітерації починала щось змінювати. І результат я очікувала, як сказати, зовсім інший, ніж того, що я отримувала. Є три варіанти. В першому ми використовуємо enumerate, в другому range plus len, і в третьому ми використовуємо list comprehension. І що у нас є? У нас є, наприклад, оцей наш лист, і я хочу, щоб в мене в результаті повернулися всі елементи, які є... сказати, нічотними. Тобто, які діляться на два з якимось залишком. Що відбувається тут? Ми ітеруємось, і ми перевіряємо, що якщо у нас елемент ділиться на два без залишку, то ми його видаляємо з нашого списку. І якщо ми подивимось на результат, то перше, що відбувається, одиничка у нас проходить, четвірочка у нас буде не проходити. Воно його видаляє, але на шестірочку воно вже зміщається сюди. І воно цю шістку пропустило. Тобто в результаті, коли ми подивимось на ці елементи, воно шістку пропустило, і шістка пройшла. І за рахунок того, що я змінювала наш список. Якщо ми подивимося на range і len, а, просто enumerate він буде зміщувати ці елементи, а range і len, він фіксований, він змінювати елементи не буде, він почне все видаляти правильно, але я вже елемент видалила, і в мене len буде менше, ніж то, як я казала. Тобто range вернув та мені len з цього мого оригінального списку, я його змінила, і в кінці елементи наче всі правильні, але я отримую індекс error, тому що рейндж я створила по оригінальному списку, я його змінила, а в мене вже немає цього індексу, я його вже видалила. Тому, щоб не було таких приколів, кращого всього робити через list comprehension, такі штуки.
Ми просто перевіряємо, якщо воно проходить, ми його додаємо в елемент. Це те саме, що якщо б я ітерувалася, тут створила ще один список, і замість того, щоб видаляла, я там, наприклад, їх апендила. Тільки ті, які мені потрібні. От такі штуки краще не робити, тому що результат буде неочікуваним. Тепер ще один момент. Я казала, що до модуля Collections ми сьогодні ще будемо повертатись. Хочу розказати про таку круту штуку, як Default Dict. Я думаю, що більш-менш люди, які вони з досвідом у програмуванні в Python, а не джавісти, джаваскрипти і там ще так далі, вони знають про використання, але я хочу, щоб ви подивилися, в чому справа. Перше, якщо ми подивимось на ліву і на праву частину, ми побачимо, що як мінімум у нас оця перевірка, яка у нас тут є, вибачте, вона починає, ми в ній не потребуємо. Тому що тут нам не потрібно було б тоді вже сказати, що якщо цього елемента немає, то я повинна заініціалізувати пустий список і тільки потім апендити. Default dict, він робить за мене це. В разі чого, що у нього буде дефолтне значення, якийсь там лист. Він зробив цю перевірку за мене. Казалось би, ну, ці дві строчки коду, їх можна написати, нічого страшного. Але у нас є ще такий крутий ефект. Я їх об'єднала, наприклад, в dict і намагаюся дотримати ключа, якого у нас немає. В цьому випадку мені потрібно ще писати перевірку, що якщо ключа немає, то або використовувати типу get ці ключі, повертати пустий список, тобто ще якісь такі додаткові перевірки. У default dict, якщо я буду намагатись звернутися до ключа, якого немає, він мені буде повертати пустий список. Тобто, крім того, що ця перевірка, вона щезла, і ще одна перевірка, вона буде нам не потрібна. А результат, ну, такий самий, як і був. Ми просто його об'єднали, наші оцінки по предметам для кожного студента. Поїхали далі. Є така у нас річ, лісти і сети. Ось цей варіант коду, це реальний, я його взяла з нашого проєкту. Ну, його трішки змінила і так далі. У нас був такий момент, що нам потрібно було з трьох списків вибрати унікальні елементи. І чомусь замість цього, щоб використовувати сети, використовувалися лісти. Як ми знаємо, що, ну, що це не дуже good idea, тому що, наприклад, якщо нам потрібно щось знайти, то краще використовувати або сети, або дикти. Тому що вони хешуються, і вже по дефолту їх значення вони будуть унікальними. І замість того, щоб городити отаку от штучку, можна було це все написати в одну строку і знайти всі унікальні елементи. Тому що якщо хтось там знає про складність алгоритмів і так далі, то пошук елемента в листі це буде великий O від N. А пошук елемента, наприклад, в дикті буде O від одинички. І якщо це тільки пошук, якщо не потрібно нічого асайнити, ну, як в нашому елементі, просто знайти унікальні, то сети дикти – це ваше все. Ще одна корисна річ з колекшену, яку я хочу показати, це named tuple. Давайте подивимось. У нас є список там тюплів з animals. І тут їх просто список, і як ми знаємо, що ну, ми можемо дізнатися, що це означає, наприклад, що це тип, це ім'я, оці false-false ми не знаємо. І якщо вам, наприклад, потрібно проітеруватись і вивести там якісь значення, ну, що це таке нуль, що це таке одиничка, двоєчка, троєчка. Ну, наприклад, для деяких речей ми можемо там сказати, що одиничка – це ім'я, друге – це там тип, третє – це там family type і так далі. Але якщо ми уявимо, що у цих значень у нас більше, то використовувати числові значення буде некоректно і незрозуміло. Бо ви можете просто забути і не знати, що таке false, що таке true. Для цього використовується named tuple. Ми вивели ці всі характеристики. Наприклад, тепер ми можемо знати, що таке у нас, наприклад, false. Це або наш animal, він може літати, або він холоднокровний, або ні. І що нам для цього потрібно? Є така штука named tuple.
Ми сюди видаємо, воно як створюється клас, я пишу, що це його ім'я буде animal, передаю характеристики. Характеристики в нашому випадку, вони стануть як назвами наших колонок. І потім ми ініціалізуємо. Або ми його розпаковуємо, наш лист, щоб у нас були тут. Або ми робимо make. Це є два варіанти, як створити. І тепер в неї animals у нас буде лист, в якому будуть зберігатися вже не звичайні такі animal тюпли, а named тюпли. І якщо я хочу, щоб в мене був замість отакої штуки Вася Cat Mammals Dict, в якого було б ключ, значення, ключ, значення, ключ, значення, я використовую таку річ as dict, і воно поверне мені дикти. Або якщо я хочу у цьому енімлі вивести тільки, наприклад, тип. Я буду робити так, animal.type замість animal одиничка. І я буду хоч розуміти, що відповідає, що таке одиничка, що таке там двійка. Краще тоді використовувати в таких випадках name tuple. Особливо, якщо у вас таких значень, таких характеристик буде дуже багато. Моє улюблене. Там якась людина казала, що працює на Legacy проєкті. Якщо ви працюєте на Legacy проєкті, то я можу побитись об заклад, що колись ви добачили таке велике дерево if-else-ів. Таке велике, велике, велике. Це тільки те я зробила, щоб вам було видно на презентації. Але моє дерево if-else-ів займало 250 строк коду. Тепер уявимо моє обличчя, коли я приходжу на код, мені потрібно внести зміни, я бачу 250 строк коду і не розумію, і ще додамо сюди, що тести не написані, і я не можу бути впевнена, що будь-яка зміна внесе, не зламає цей код. І коли ми бачимо таке дерево if-else-ів, у нас є випадок. І ще хочу нагадати, що кожний оцей if-else, він має бути покритий тестами. Це кожен блок, це окреме значення, має бути покрите тестами. І зрозуміло, що в такому випадку, тут, щоб не збожеволіти або не заплакати, потрібна дуже велика витримка. Є альтернатива. Альтернатива – використовувати dict замість цього. Якщо у нас є перевірка на окреме значення, а я тут зробила трошки складніше, вам показала, як працювати з цим рейнджем. Якщо у вас просто перевірка на якесь значення, якщо там продукт дорівнює такому-то, то краще використовувати dict, у якому оці штучки – це будуть ключ, оце буде значення, ключ – значення. Як ми казали, що дикти і сети, вони хешуються, і тому пошук буде набагато швидше, це буде від O від одинички. А в if-else нам потрібно, ми перевірили раз, ми пішли сюди, перевірили два, перейшли і так от по цьому дереву. І тоді швидкість буде страждати. Але якщо у нас непроста перевірка на значення, наприклад, в моєму випадку це були рейнджі. І ми розуміємо, що в такому випадку я не можу просто перевірити, що, чи є це значення ключом дикта, тому що мені потрібно кожен рейндж створити як ключ дикта. Є такий варіант, що ми тоді ітеруємося по цим значенням в дикту і перевіряємо, чи наш продукт входить в цей рейндж. І тут стає питання, а що буде працювати швидше? Зрозуміло, що, наприклад, ітеруватись по всім ключам дикта може бути незручно, і це займе час. І я не можу гарантувати, що якщо проста перевірка на значення явно відпрацює швидше, ніж if-else, то ітерування продукту може працювати довше. Але давайте подивимось правді в очі. Що буде для нас зрозумілішим? Ітерування по дикту, коли всі значення у нас, або ітерування, коли ми будемо розбиратись в if-else tree. Але я теж кажу, тут потрібно знати, що для вас пріоритетніше. Швидкість або те, щоб вам було зрозуміло. Потрібно в яких речах знаходити компроміс. Я поговорила з вами про collections, про стандартну бібліотеку. Тепер я хочу вам показати iter tools. Не все, тому що я думаю, що більшість з вас з ним працювали, а саме ті функції, які вони дуже допомогли мені на моєму проєкті. Я десь навіть читала, що джуніор-програміста від програміста з досвідом відрізняє те, як часто і як вдало він використовує стандартну бібліотеку її функції.
Подивимось тепер на цей варіант. Я хотіла вам показати таку штуку Witter Tools як продукт. Наприклад, у нас є якісь комбінації, тобто є листи, і нам потрібно створити їх комбінації. Я показала лише два, але на моєму проєкті їх було 5-10. І зрозуміло, що якщо робити отаким чином, то вже ми бачимо, що по два це потрібно ітеруватись по одному списку, ітеруватись по другому списку, робити цю комбінацію. А їх, якщо 10, то ви розумієте, що це буде таке дерево циклів. Це незручно. Witter Tools це зробить за вас. Оця штука продукт, ми сюди передаємо всі наші листи, які потрібно. Можна навіть вказати кількість комбінацій. В моєму випадку для мене це було не пріоритетно, мені просто потрібно було створити. І воно за нас робить усю цю штучку. Нам потрібно буде тільки, що у нас є, наприклад, Fox. І цей Fox, перше значення, створює комбінацію з кожною з тваринкою. Те ж саме у нас з іншим нашим предатором. Він створює комбінацію з кожною тваринкою. Це робиться в одну строчку коду. Не потрібно робити цикл в циклі, в циклі, в циклі, в циклі, в циклі. Тому корисна річ. Якщо ви не користувались, дуже рекомендую. Тепер ще з чим я стала, так сказати, мала досвід, це з дроп-вайлом і тейк-вайлом. Я покажу приклад лише на дроп-вайлі, тому що тейк-вайл, в принципі, те саме, тільки навпаки. Що у нас є? У нас є наш лист намберів, і, наприклад, нам потрібно повернути лише ті. Наприклад, ми перевіряємо знову, чи воно ділиться на 2. Як тільки ми бачимо якесь число, яке ділиться на 2 без залишку, нам потрібно повернути оцю частину коду. Типу, це вже визвало якийсь там exception, і ми повертаємо все після того, як визвало те, що після того, що визвало exception. Якщо це робити простими ітераціями, то ми бачимо, що ми ітеруємось, перевіряємо. Якщо у нас визвало щось exception, ми беремо з цього елементу, відрізаємо список, який нам не підійшов, і повертаємо його. Типу, ми перезаписали наш break-файл. Також незручно. Якщо ми подивимось на це робиться просто в одну строчку. Якщо у вас такі речі були, що вам потрібно було повернути якісь елементи після того, якщо якийсь елемент викликав якесь событие, то використовуйте дроп-файл. Цей варіант я вам зараз розкажу, бо це більш складний. Тут я хочу на цьому слайді порекомендувати, що якщо ви не користувались Pandas і NumPy, і ви працюєте з даними, дуже рекомендую. І це впливає як і на швидкість, так і на кількість коду. Я буду намагатись пояснити, якщо у вас будуть якісь питання щодо цієї задачки, яка тут є, то ви питайте, не соромтесь. Наприклад, у нас є такий список рулів. І задача полягає в тому, що до нас приходить така річ, як фільтр рул. Потрібно з цього списка вибрати те, якщо вони у нас якось співпадають по нашим ключам. А якщо ми такого знайти не можемо, то для ділера і утиліті ми можемо брати ті значення, яких нам. І якщо це робити знову по циклам, то ми повинні йти по циклам. Спочатку кожен ключ перевіряти. Якщо ні, йдемо знову по циклами, перевіряємо спочатку на ділера, якщо це у нас є нан, потім перевіряємо на утиліті, який є нан. Тобто це як мінімум 3 цикли. Що ми робимо замість цього? Ми перетворюємо наш список рулів на датафрейм в пандесі. У нас виявляється така табличка. І якщо у нас, ми сюди вказуємо, що у нас оці колонки, вони можуть бути, як сказати, те, що може бути пустим. І ми створили окрему функцію. Тут до нас приходить на допомогу NumPy. Хтось взагалі працював з NumPy? Так, трохи. Так. Є в NumPy круті штуки, як VA. Мені більше всього сподобалось Select. Я трошки поясню, що робить Select. Він перевіряє ось це перше значення. Якщо це значення повертає true, то він виконує ось це. Якщо він повертає false, то виконує ось це.
Тобто в одній дії він робить як і перевірку, і вже в залежності від значення перевірки або перше, або друге виконує. Якщо у вас така річ є, замість того, щоб писати три різні дії, NumPy Select. Крута штука. І тут що відбувається? Що ми перевіряємо, що або наша ця колонка, яка тут ми вказали, вона або існує десь у нас. Якщо вона існує, то ми фільтруємо наш датафрейм по цій колонці, по ділеру, по утиліті. Якщо ні, то ми знаходимо, щоб ця колонка дорівнювала нам. Як тільки ми наш... Тут ми його відфільтрували, ми повертаємо тут датафрейм, уже який відфільтрований по нашим правилам, і вже потім в цьому датафреймі ми беремо ту першу колонку, яка нам потрібна. В нашому випадку це буде ось ця. Тому що, як ми бачимо, наш ділер, він існує, а в утиліті його немає, то ми беремо той, який тут нам. Якщо ви працюєте з даними, то pandas, датафрейми і numpy, всякі операції типу select і vea – це ваші помічники. На швидкість і на якість коду дуже сильно впливають, використуйтесь. Тут залишились дві останні такі штуки, на які я хотіла звернути увагу. В коді, особливо в legacy проєктах, я бачила такі штуки, що ми намагаємось try щось зробити, ексептимо всі ексепшени і робимо пас. Дуже bad practice. Sonar купна це вважає, що це у нас critical issue, будуть проблеми з якістю кода. PyLint також таку ж річ не любить. І що відбувається? По-перше, не потрібно ексептити ніколи всі ексепшени. Найкращий варіант, тут нам потрібно заспецифаєти, який саме ексепшен ми намагаємось зловити. Тому що якщо ви ексептите всі ексепшени, це значить, що ви не розумієте, що відбувається. Ви не розумієте, що може піти в цій програмі не так. Так не потрібно робити. Вам, тому що ви не можете знати, що не так, і ви не знаєте всі ці, як сказати, кейси, які можуть привести до рейзення ексепшен. А друга – це використання пас. Навіть в Zen Python пишуть, що не можна, щоб наші ексепшени проходили silent. Потрібно щось робити. Я не знаю, хоча б логування. Тому що якщо це не зазначено якимось дизайном, то взагалі ексепшен, якийсь ексепшен виникає, значить щось не так з даними. Або немає ключа в дикті, або це zero division error, або немає цього індексу. Значить щось в програмі пішло не так. Потрібно щось робити. І саме улюблене. Я ненавиділа писати тести. Я вам скажу чесно, я ненавиділа, я думаю, що я написала програму, нехай тестують її наші QC, QA. Тепер я перед ними дуже сильно вибачаюсь, і з останнім часом я намагаюся спочатку писати тести, потім писати нашу програму. І є така річ, яку я ненавиджу бачити, особливо на наші legacy проєкті. Ви ж знаєте, що таке coverage. Він бере і покриває... дивиться, наскільки ваші тести покривають ваш код, повертає це все в якомусь відсотковому значенні. І по-хорошому ваш тест coverage має бути не менше 97%. Чим більше, тим краще. Ми розуміємо, що 100% все протестити – це майже нереально, особливо, якщо на legacy проєктах, і ви самі не розумієте, що там відбувається. Але я ненавиджу таку штуку бачити, як оце бачите, pragma no cover. Це означає, якщо ви ставите таку хінт біля вашої функції, то тест-кавередж її не буде проходити, і у вас буде красивий такий 100% кавереджу. І це не дуже гуд, тому що якщо у вас немає тестів, і ви змінюєте щось в програмі, ви не можете бути впевненими, що ви нічого не зламали. І взагалі, для чого я навела ось ці останні пункти? Хтось з вас знає історію Теракт-25? Ні. Добре. Я думаю, що це дуже хайпова книжка, тому що навіть в чистому аджайлі її... Ой, то дуже хайпова історія, тому що навіть в чистому аджайлі, в чистій архітектурі в цих книгах їх згадують цю історію. Теракт-25 – це був апарат променевої терапії.
Її написав один програміст, там було десь 20 тисяч коду, строк-коду на асемблері. І цей апарат променевої терапії, він призвів до того, що декілька людей померли, а декілька отримали дуже велику дозу радіації. Ну, і за цього або були якісь проблеми зі здоров'ям, або все ж таки вони помирали від великої дози. Перша помилка – це, що у цій програмі не було обмежені на тривалість і кількість доз випромінювання. Потім використовувався дублюючий код, там, де локація для опромінення і доза опромінення використовувалася одна і та сама variable, одна і та саме значення. І за цього, якщо якась людина вводила ці значення на інтерфейсі, то замість того, що вказати, що це якась там ділянка шкіри, цей апарат вважав, що це доза опромінення. Потім було некоректне оброблення команд і було ділення на нуль. Ділення на нуль, воно таким чином збільшувало величину опромінювання до максимальної. І якщо, наприклад, ми вважаємо, що 1000 рад, вони вважаються цією дозою несумісною з життям, деякі людей отримували по 20 тисяч рад. Для чого все це було? Будь ласка, пишіть тести, слідкуйте за своєю якістю кода, використовуйте best practice і ніколи, ніколи не акцептуйте всі ексепшени і не пишіть там пас. У мене все. Дякую.